Наші вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Ми повернулися. Нагадуємо, ви дивитеся ранок з М-Студіо. І як ми і анонсували, маємо цікавого гостя. Доброго ранку! Показали інтригу. Зберегли Віктор Янцов у нас в гостях, лідер гурту «Рокаш». Ну що ж, ми не дарма вас запросили. Знаємо, що активно ваша творчість розвивається. Нещодавно ви випустили не кліп на хвилиночку, ми вже знаємо, а лірик-відео на пісню «Вона прийшла». Слова Василя Симоненка. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про те, що вас спонукало все ж таки звернутися до класика української літератури, ну і от ставити його слова на музику. Ну, Василь Симоненко – це, звичайно, поет, котрий дуже добре писав про кохання. І, як показує практика, дуже часто люди співають пісні, де співається саме про кохання. Чому це українська мова? Тому що я прихильник русинської бесіди і постійно кажу, що треба підтримати русинську бесіду, це роблю. А я вирішив просто зробити експеримент, щоб люди не почули, якщо уважно почули трек, послухати трек, то там рокашає трошки. В основному там вже якийсь інший цей стиль. Я собі подумав, чи можна заспівати українською мовою. І весь свій багаж, який я знаю, як робити музику, як її оформляти. До речі, я разом видаю всі свої пісні разом з своїм барабанщиком Володимиром Гуляном, який це все аранжує. Ми це зробили, вирішили це зробити як експеримент. Насправді написано 11 пісень на слова Симоненка, тобто весь повноцінний альбом є. І ми зараз хочемо подивитися, яка буде реакція. Тому що ми дуже часто стикаємося з тим, що люди кажуть два табори. Ви повинні пропагувати русинську бесіду, русинську культуру. Це наше. Інший табір говорить, ні, ви повинні українське робити, тому що тоді будуть мати ширшу аудиторію і так далі. Зараз це виключно експеримент. Тобто ми хочемо побачити реакцію публіку на такий продукт. Чому б не робити і те, так? Скажіть, будь ласка, в чому специфіка писати музику на слова вже відомі, а, от, наприклад, не на ваші особисті? Ну, дуже часто є, що коли ти береш вірш поета, то там не існує приспіва. Навіть в народній творчості, якщо ми слухаємо народні пісні, приспіва ніколи нема, як куплетна форма. Тому тобі приходиться якісь виокремлювати фрази і робити з цього приспів. Тому це трошки важкувато, тому що якісь хочеться ту куплетну форму зберегти в пісні, щоб не було приспіва. А от приспів треба придумати, це вже треба трошки так включити фантазію, і, звичайно, це найважчий процес. Коли людина сама пише, композитори пісняри, не композитори, а письменники, які пишуть для композиторів, вони зразу пишуть куплет, приспів, вони вже знають, як то є, як воно лягає на музику. Класичні поети, котрі не пишуть з розрахунку, що це піде на музику, вони цього не роблять. Тому тут це досить важко робити. До речі, от ми поговорили трохи про це лірик-відео. Я думаю, що нашим глядачам поки що треба дати можливість його переглянути. Ну і вже далі ви будете більш ознайомлені з тим, про що ми говоримо. І якщо що, можете долучатися до наших соцмереж. Можливо, маєте питання до Віктора Янца. Ну а поки що давайте переглянемо відео. За кілька хвилин повернемося. Вона прийшла непрохана і нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Прийшла вона непрохана і нежданна, як сонце засвітило з висоти. Прийшла любов непрохана і нежданна, но яке мені за нею не піти. Чарівно й лагідно манив.
Ну що ж, ми повернулися. Я думаю, ви переглянули ось це лірик-відео, послухали. От було там на що подивитися, було про що подумати. І скажіть, будь ласка, де, власне, проходили зйомки кліпу? Біля Мукачева, якщо ви знаєте, був колись ресторан «Карпатський мисливець». Так. Там зараз вже його нема, там, напевно, якісь роботи проводяться. І там є дубовий ліс, дуже гарна місцевість. Тому це знову-таки збереження традицій Рукаж, щоб знімати все максимально в Закарпатті. Я зрозуміла. От скажіть, будь ласка, ми от так трохи прозбиралися поза ефіром. Різниця між лірик-відео і кліпом. Поясніть, будь ласка, глядачам, бо я переконана, що не всі знають. Ну, є так, зараз така вийшла практика знімати лірик-відео. Дуже багато артистів це починають робити перед тим, як знімати повноцінний кліп. Вони хочуть дивитися на реакцію. І є дуже багато таких варіантів, де лірик-відео краще, де, ніж повноцінний кліп. Так. У нас було колись, в нашій практиці так було, що ми відзнімали кліп на Оксану, відзняли лірик-відео біля монастиря під деревом, а потім побачили, що воно добре йде, і відзняли дуже такий, ну, якісний, дорогий кліп в Києві. А перегляди, в принципі, не дуже відрізняються. Я, наприклад, я зроблю рекламу гурту «Антитіла». У них там, де ми є, лірик-відео набагато краще пішло, ніж сам кліп у переглядах. Воно якось більш атмосферніше і так далі. Тому лірик-відео обов'язково має умову, щоб писався текст знизу. Тобто це з однієї сторони добре, бо людина розуміє, про що артист співає, а з іншої сторони трошки є проблема, що відволікає від самого кліпу. Тому не йде акцент на картинку, а йде акцент на якийсь більш такий настрій. Знаєте, от мені здається, що дуже важливо, коли слова. От, бо мені особисто, я коли переглядала кліп, не хібіла якась інша картинка, розумієте? Оце спонукає задуматися, і така, напевно, була задумка з самого початку. Ну, на рахунок Симоненка, що ми написали, це, в принципі, співана поезія. Тому це абсолютно логічно. Ви побачите, там знизу йде текст, він таким писаним йде. Бо спеціально якийсь ще атмосфера, дух передається саме поезії в цьому кліпі. Ну, але все одно, якби там не було, ми бачимо, що і до лірик-відео теж доклали немало зусиль. І це все треба зрежисерувати, відзняти, змонтувати. Розкажіть, будь ласка, хто вам у цьому допомагає? Треба піти купити 8-й айфон. Ой, ти тут. Все, що нам треба, виявляється, у нас вже є. Так. Треба купити CD-кам на iPhone. Так. Тому що iPhone має дуже трясеться, потім треба стабілізувати обов'язково. Так. Це я візьму собі до уваги. Так. І головне, неважливо, як людина знімає, головне, як там оператор робить, головне, яку емоцію подає артист. Тому що можуть бути багато операторів, крутих спецефектів, якщо емоцій нема, що людина це не прожиє, воно і не піде. Тому в даному випадку тут головний акцент йшов на емоцію. Тобто людина, котра це переживає, відчуває, тому сам уже технічний момент, на яку якість знімати, абсолютно відіграє ніякої ролі. От я ще хотіла запитатися, чи означає це, що от тепер є лірик-відео, чи будете ви знімати інший якийсь кліп, от уже таке насиченіше відео на цю пісню, чи все ж таки? Ні, ми вирішили на Симоненка, напевно, знімати саме лірик-відео з текстом, це була співана поезія. А можу анонсувати, що зараз у нас іде підготовка до зйомок наступного кліпу, який ми чекаємо, поки почне все цвісти. Пісня буде називатися «До вівтаря». У нас у творчості є церковна тематика, у нас там є пісня «Качечка», «Поєдно до церкви», «Церкви двоє», щоб на другий рік нас буде троє, тобто це логічно. Ось, і ця тематика буде продовжуватися, це буде знову пісня «Повільна», трошки така романтична. Всі звикають, що рокаж – це рок, але рок – це на сцені, на живих виступах. А так воно в Ютубі і на радіо ми стараємося робити більше лірічні композиції. Коли чекаємо на прем'єру відео? Я думаю, що як закінчується піс, так зразу буде вже прем'єра кліпу. Я зрозуміла. От хотіла запитати про вашу концертну діяльність. Чи гастролюєте? От, можливо, вже маєте щось заплановане на найближчий час? Ну, планів багато дуже є. Звичайно, люди питають. У нас був запит і на Америку, і на Австралію. Нас Нічого питали. Собі. Так. Єдине, що підтверджено, це у нас в Празі буде концерт. Це нас вже підтверджено. Зараз, на даний момент, я вам скажу так, артисти мають сезон. І не сезон. Зараз період посту, то концерти, звичайно, менше є. Тому треба сконцентруватися на випуску релізів, тобто кліпів або студійних записів. То зараз ми дуже плідно працюємо над цим саме. Скажіть, як часто ви практикуєте прем'єри своїх нових пісень саме на концертах?
Ну, я вам скажу, що дуже важко робити прем'єру пісні на концерті, тому що концерт не завжди є той звук, коли людина може почути. І, як правило, потрібно робити прем'єру пісні або за рахунок лірик-відео, або за рахунок кліпу. Це набагато краще йде. Тому що робити не написав нову пісню, послухати, як правило, народ не дуже реагує на це. Краще воно йде, якщо воно вже десь було в інтернеті, а потім вже людина виконує. Ідеї для відео. От ми також трохи поговорили поза ефіром. Звідки ви їх берете? Тобто ви якраз той гурт, який тішить своїх прихильників частими такими відео, і от це ж завжди треба якось подати. Чи це от якісь напрацювання, чи десь занотовуєте, чи спонтанно, от так само місця, як вибираєте для зйомок? Якщо нема ідеї, тоді, в принципі, у нас є дуже багато музики написано, дуже багато видано треків. Не відзнято набагато, на всі треки не відзняті кліпи, а відзняті кліпи на ті треки, навіть які ми не виконуємо на концерті, але є дуже гарна ідея. Тому що кліп – це трошки повинно бути передавати ідею пісні до суті. Бо дуже часто, наприклад, як випустили пісню, треба кліп. Ну, стали десь там в студії, відзняли безідейний кліп і без того всього. Ми стараємося робити так, щоб є спочатку ідея, а потім ми вже думаємо, на яку пісню можна цю ідею втілити. Нам дуже важко було знімати кліп Оксан, у нас не було ідеї. Ми сіли під деревом, зробили лірик-відео, як я вже повторюся, а потім вирішили звернутися до київських продюсерів. Віктор Скоротовський, котрий знімає колишній учасник гурту «Друга ріка». І він нам ідеї то-ту, за два дні до виїзду ще переробив і все. І дуже важко, коли нема ідеї, починаєш придумовувати, і там такий бюджет починає відбуватися, що ти хочеш то. І для того, щоб то втілити, дуже потрібно багато коштів. А ідея, якщо є проста, і за рахунок мобільного телефону воно можна втілити, це найвищий пілотаж. І тому в нас є проблема з тим, що ідеї досить важко знайти. Якщо звертатися до професіоналів, це дуже дорого. Якщо знімати самому, то, звичайно, бажано над цим дуже працювати. Ну, ви розказували нам про те, що на телефон, на звичайні якісь пристрої, ви знімаєте не тільки лірик-відео, у вас вже є повноцінні кліпи. Ні, це лише лірик-відео є, тому що ви побачите все, що знято на телефон, там знизу текст іде. Ага, зрозуміло. Ну що ж, чесно кажучи, от я трішечки змінила своє бачення, от якраз таких десь відео, от класно, коли можна десь бюджетно от таке щось сформувати, і найголовніше, щоб були люди, які вам у цьому допомагають. Я так зрозуміла, у вас такі є. Ну, звичайно, це команда, у нас складається, це я, це мої музиканти, з якими я граю. І, звичайно, це дружина Ірина Янсо, котра є продюсером гурту, арт-директором, сподвижником. Ми так домовилися, що вона в Рокаші займається цим, а я ще паралельно проєкт. Я зробив, вона захотіла співати, я зробив проєкт «Анця». Там вже я виступаю в ролі продюсера і то генерую ці всі ідеї. У нас тому нас іде взаємно це все. Виходить. От, знаєте, я думаю, що гурт «Анця» у нас ще побуває в гостях і розкажуть більше самі вже про свою діяльність. Друзі, стежте за нашими ефірами. Ми ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. Віктор Янцо, лідер гурту «Рокаш». Ми дуже раді завжди, коли ви приходите до нас. І впевнена, що не в останнє ми ще будемо запрошувати з вашими новими прем'єрами, новими кліпами. Я дуже дякую за запрошення. Ну що ж, ми прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами. Друзі, залишайтесь з ним в студіо. Все, фоточку.